чекатиму цілі дні. Довго-довго так сильно ревно, і не спатиму я вночі. Ріки два все життя напевно, календарних листів нема. Облетіли, мов лист осінній, тільки б знати, що не дарма, що це справді тобі потрібно. Зможу я за тобою йти через хащі й перелази, крізь туманний отруйний дим, на піску шукати сліди, не звернути жодного разу. Я пройду весь цей шлях сама, подолаю свої тривоги, тільки б знати, що не дарма, що чекаєш в кінці дороги. Я за тебе усе віддам, свою душу і свою волю, ризикну за тебе життям, розділю найлютішу долю. Я за щастя прийму сама, що весь світ я тобі дарую, тільки б знати, що не дарма, що не марно тебе люблю я, що чекаєш в кінці дороги, що не марно тебе люблю я. Я під завис, да, браво. Розпочинаємо наш вечір такий музичний, да вже розпочали, ліричний, так. І вітаємо в нашій студії Анну та Дар'ю, сестри співачки Міхневич. Ой, класно, чесно. Я розумію, що це пер... Ні, я заплакати трошки не встиг, не додавили, але буде ще одна пісня, все добре, да. Тому може бути і таке, так. Давайте спершу подякуємо за класний переклад. Так, мы очень хотим поблагодарить нашего режиссера филармонийного центра Оксану Кравчук, которая сделала нам прекрасный перевод с русского языка на украинский за очень короткое время и очень достойный перевод. Спасибо тебе большое, если ты нас смотришь. Мы очень, очень благодарны ей за этот перевод. Вот, что означает, якщо она на студии? Тоже они не казали, дивіться, буде прем'єра пісні перекладу. Говорили, ну сейчас... В крайньому разі можна подивитися повтор о 12-й годині, ну і в Фейсбуці є завжди, правильно? Чудово? Звичайно. Так, а тепер запитання до дівчат. Скажіть, будь ласка, ви такі однакові, для мене взагалі однакові, вас не плутають взагалі? Ну, когда только, например, знакомимся с кем-то, с друзьями, там, либо вот, как мы пришли в филармонию в коллективе, да, нас путали сначала. Ну, потом, когда привыкают, они говорят, ой, так вы разные, а мы сначала не заметили. Когда нас ближе узнают, замечают, да, что мы совершенно разные люди во всем. Испыты никто ни за кого не складал? Нет, когда-то один раз мы попытались, нам посоветовали, вы не хотите сдать географию одна за одну. Я сдала, и второй раз пошла тоже я, и оказывается, всего коллектива преподавателей, преподавательница по географии, это был единственный человек, который нас отличает. Ну, в общем, не у нас прошло. Не получилось. И она мне сказала, так ты же уже только что заходила. Ну, и больше мы так и не пробовали. Потому что треба было так спалить. Ты разумеешь, карма, как працює в цьому плані? Тобто ти добре знаєш географію, на відміну від Ані, так? Знала. Тогда знала, так. Да. На той момент, так. Да. Зараз музика. А у тебе з якими предметами було краще в школі? Не складалося? З музикою. У мене і фізкультура, і музика. Як у всіх дітей, в принципі. Да, ну, то есть, я такі гуманітарні більше предмети, ну, як-то, не знаю, не очень мені шли. То ли не интересно, то ли не хотелось просто в школе. Ну, а зараз вам, як солістка, що вам ще треба, окрім фізкультури і музики, по факту, да, якщо так розібратися. Да. Ну, і літератури трохи, щоб можна було розуміти. Русський, український язик ще, що... так. От розкажіть про вашу любов до романсів. Вона, коли вона з'явилася взагалі? З чого все розпочиналося? Впервые это, наверное, было, когда мы решили выступать как барды под гитару. Вот эта песня, которую мы исполнили, это был первый наш романс на стихи Асадова. И, наверное, любовь к романсам нам привила мама, когда отдала нас на гитару. У нее цель была, я хочу, чтобы они пели романсы. Поэтому нас отдали на гитару, в принципе. Спасибо, мама. Да, про день мамі, да. Я думаю, тут всі телеглядачі долучаться до того, що дякуємо вашій мамі за те, що вона вас привела і за цей романс окремо просто. Я ще під враженнями, говори більше. Ти зараз Дар'ю перебив, так. Вона хотіла багато сказати нам. Вот, поэтому... Ні, розкажи про свій перший романс. Що це було взагалі?
Мой первый романс, это, наверное, был, когда мы учились еще в музыкальной школе. Я играла... А, напоследок я скажу. Это был мой первый романс. Я сначала его просто играла как классику по нотам, а потом уже, наверное, лет через 5 я уже попробовала его спеть. Это, наверное, самый первый мой романс был. До речі, мені це дуже подобається. А можеш там? Ой, чесно, не помню його вже. Не хотіла просто поностальгувати, знаєш. Було літ... Сколько? Давно очень было. Ну, потому что музыкальная школа, да. Давно было. А вы завжди разом співаєте? Ну, в основном, да. Ну, это и легче, и спокойнее, что на сцене ты не один стоишь, а рядом с тобой кто-то. И тем более, если я, например, забуду слова, то... Даша есть. А часто таке буває, правда? Да, буває часто. Ну, мені просто так зараз здалося, що Дар'я така, вона більше запам'ятовує слова, чим Анна. Да. Чому я там? У нас пішов конфлікт, цікаво, да? А дома хоча гітара не може дійти? А давайте розберемось. Так. А, все-таки може. Ні, в жодному разі. Ну, насправді, ну, я розумію, що от було дитинство, так? Величезна конкуренція між дівчатами, ну, вона завжди була, є і буде. Скільки конфліктів було за ваше життя між собою? Ой, много. І за мелочей, ну, в основному, то і за мелочей. Такі конфлікти. Ну, потім ми швидко як-то мирились. У нас не було таких конфліктів, прям глобальних якихось. Тобто, це було так на рівні. Отдай мою конфету, нет, да, не отдам. Да. Ну, а то есть больших конфликтов никогда не было. А с приводу чего там, я не знаю, речи не могли поделить. Ну вы же, в принципе, могла по комплекте. Могла вещи однако свои на мою тумбочку положить, например. Да. Угу. Мое личное пространство. Она занимала. Ну, конфликт. А потом все. Потом ми мирились. А потім тумбочка я стала колективною. Чи це взагалі вигідно? Знаєш, вони можуть купити два плаття, одна одне, а інша інша, і мінятися потім. А потім помінятися. Ну, в принципі, да. Ми то рідко цим займаємося. В основному це у нас однакові речі в основному в одежді. Ну, вкуси однакові. А от абсолютно однакові речі у вас є, щоб повністю всіх спантеличити, збити і уходити от однаково? Да. Есть, конечно. Ну, в основном это концертное платье. Угу. То есть, чтобы на сцене мы интересно смотрелись, мы одеваем одинаково. Ну, и люди, естественно, же реагируют. О, близнецы, ну, интересно. Ну, так, я думаю, плюс-минус такого рода характеру запитання вам ставляться постійно. Да. А з приводу близня, так, говорять завжди, що вони інтуїтивно відчувають одне одного. Наскільки це у вас відбувається? Якщо там, не дай Бог, щось там сталося у когось із вас, то хтось відчуває, що якась біда, або треба допомога? Чи це все неправда? Ну, если честно, то, скорее всего, что это все неправда. Потому что у нас еще пока таких ситуаций не было замечено. Uh-huh. Вот, это единственное только если, допустим, она может заплакать, то у меня такое чувство какое-то вызывается, что хочется вот сейчас разревусь, не знаю, какая причина, но Аня плачет, значит, и мне надо. А так, в принципе, если на расстоянии, то мы не чувствуем друг друга, это все неправда. Развеяли мы миф такий, знаешь. А я так вірила, я так вірила. Продовжуємо далі. Ви працюєте ось таким творчим тандемом. Наскільки зручно, коли дві сестри працюють разом? Чи навпаки, ну, хочеться ж, мабуть, і індивідуальність якось свою більше проявляти, а вам треба, ну, частково виїжджати на оцій фішці, що ви однакові? Так, а більше того, що будуть порівнювати, хто краще, хто гірше? Ні, у нас ні, не порівнюють. Да. У нас в філармонії дають можливості сольно виступати і дуетом. Да. Ну, просто нам навіть самим більше подобається дуетом, тому що ми реально розуміємо, що це наша фішка. Потому что мы вдвоем, мы похожи. И это смотрится интереснее, чем артист, который выходит сам. С нас можно интересные номера ставить. Поэтому... Придаем витание режиссеру, да? Только натекаем. Да, поэтому нам даже больше нравится выступать в дуэте, чем сольно. Это одна позиция, а друга? Такое же самое. Нам говорят, вот, например, да, делайте номера, учите песни. Мы в основном учим это вдвоем. Потому что нам, ну, как Даша сказала, это и интересно, и проще учиться, например, слов меньше учить надо там, например. Вот. А сольно, ну, не знаю. Сольно сейчас поют многие, поэтому, наверное, мы выбрали такой путь, чтобы идти вдвоем до этого. Ні, ну класно, бо зараз просто ну купа артистів намагається себе навпаки позиціонувати. Ні, я от один, тільки я. А тут бачиш, як особливо серед дівчат цікаво. Мені здається, що треба вриватися з Чернігова, да, з цих рамок і кудись їхати далі, пробувати десь іще. Пробували себе де-небудь? Ну, наверное,
пару раз были такие мысли уехать за границу на контракт, потому что тоже там... Не, она агитует за закордон. Да поки лишайте. Ну, мы вот недавно буквально пробовали себя в новом проекте «Близнецов». Это он еще, не знаю, когда будет премьера, но нас приглашали как близнецов, которые имеют какие-то оригинальные таланты. Ну, мы поехали тоже как барды. Это было в Киеве на канале СТБ, но пока нам еще не позвонили. Вот, но мы, ну вот это, наверное, единственное такое вот глобальное, в чем мы такое вот прям, не знаю, как мы на это решились, но решились. Честно, мені трошки навіть дико слухати з приводу бардів. Знаєте чому? У мене перша асоціація, оця, знаєте, така, це такі великі бородаті дядьки біля вогнища, свитерку такому, який не прався, в принципі, півроку, а тут дві гарні дівчини в платтячку із гітарами, барди. Да, это вот многие так говорят. Ну да, все привыкли. Да. И нам тоже многие говорят, например, вы поете только шансон, потому что если бард, то они поют только шансон. Вот у всех почему-то такая позиция. А шансон воспеваете? Да. Можем и шансон. Ну шансон французский, давайте сразу поправку заробим. Да, кстати, есть у нас, ну не под гитару, но в репертуаре есть. Только не под гитару. А под гитару еще есть. И шансон? Владимирский централ. Кстати, да. Серьезно? Я когда-то и просто... И Мурку, да? Самая популярная песня. Мурку не умею. Да, Мурку пока нет. Вы что? Ну, ну, куда? Начните обовязково это делать и спевать. Да. Придете с Муркой до нас наступного разу. В філармонійному центрі ви, в принципі, можна сказати, що часто працюєте на дитячих таких от заходах, правильно? Там казочки, да, часто це все буває. Як діти реагують, коли вперше вас бачать? Особливо, якщо ви в однакових костюмах. О, це у них, якщо в однакових, це було як-то рідко, що ми в однакових костюмах. Ну, і разве то, якщо пісні, наприклад, поємо, да, вони там, ой, однакові дівчатки. На телефони сразу. Да, на телефони ж знімають, фоткаються, тому що вже однакові, треба ж сфотографуватися. Ну, у нас просто бывают такие костюмы одинаковые, например, как жабы, в которых нас не видно, поэтому они не понимают, кто там внутри. Они реагируют на нас, что мы одинаковые. Но еще бывает, нас режиссеры задействуют в таких сказках, там, где сначала мы появляемся по одной, а потом в финале только понимают дети, что нас двое, туда идут вообще там просто у них шок у бедных. А потом они уже начинают, о, близнецы, можно с нами сфотографироваться, и все. А насколько вам цікаво працювати в казочках? Очень интересно. Ну, все дети правда? Это самая благодарная публика, наверное. Но очень интересно. То есть ты пробуешь что-то новое, пробуешь себя не только как музыкант, как вокалист, а еще как актер. Тем более в разных ролях. Да, нужно вживаться в разнообразные роли, это наоборот интересно. Мне ну, играть жабку, это актерская мастерность потребна. Да нет, там просто такой костюм, там, где не видно лица, поэтому актерское мастерство. У них там такое разбоїття, и жабки, и свинки, и что там тільки нема, это цікаво. Зайчики? Да, я зайчик. Между прочим, новой сказки, я буду зайчиком. А режиссер означает за лями, так? Кому дати жабку, кому дати свинку. Да, в основном, да. Так, ты, значит, зайчик. А я буду на принцеску. Принцесса. А потім поміняєтесь, коли другий раз будуть показувати. Ну, все рівно толком ніхто не розбереться. Ну, да, в принципі. Тож, що текст, треба вчити текст. Ну, да. Вітя, хочеться запитати з приводу концерту. Коли можна очікувати на його? В філармонійному центрі. Так. Ну, у нас поки планувався тільки... Наш? Ваш. Ой, наш. Нам ще не знаємо. Ніколи не вживали. В Палаці культури художньої творчості, по-моєму, так? Да, в палаці на Шерстянці, да, як знає, 95% да, населення нашого міста його. Коли це було, плюс-мінус, я не можу зараз згадати, десь рік плюс-мінус. Це було в 2014 году. Да? Да, 2000, да, где-то так, где-то 2015. Ні, може, 2015, да, був. Наче я щось наплутав. Да. Або час дуже швидко летить. Коли очень чекати в філармонійному центрі? Ой, надіємося, що скоро. Годик-два, і, може бути, що-то у нас вийде. Ну, мы же тогда делали сольный концерт больше как барды, мы пели только под гитару, у нас был концерт только под гитару песен. Он был полностью русский репертуар, а да, так как филармонии... с этим сейчас проблемы большие, поэтому надо еще пособирать репертуарчик, и тогда можно и делать ходик концерт. И приходите. А с приводу написания властных песен, как у вас? Ну, вы же барды, вы же маете писать песни. Ой, да, ну у нас как-то с этим... Не склалось? Угу. Мы, может, где-то там в детстве пытались писать стихи. Аккорды, в принципе, не проблема написать, но стихи мы пробовали и так
и не допробовали до конца. И так у нас ничего не получилось. Ну, нам больше нравится исполнять. Ну, известно, вирши вы напоминаете своих. Конечно, ви можете представити. Ну, хотіла змусити прочитати вірш, розумієш? Ну, це ніколи не вдається, ти запитуй, слухай. Ніхто не пам'ятає своїх віршів. Ой, навіть строчки не вспомню зараз. Просто говорять про те, що, в принципі, в підлітковому віці пишуть всі. Ну, починають десь щось там трошки записують, але що ж їх потім запам'ятає? Значить, дівчата, якщо не виходить зі своїми, шукайте собі автора, пишете музику, я думаю, що це може вистрілити, і вистрілити дуже класно. От я впевнений на цьому. Да, потім пробувати. Да. Надо задуматися. Спасибо. Подумайте. Ми зараз будемо переходити до традиційного запитання нашого тижня. Ти запам'ятала вже традиційне питання нашого тижня, чи мені далі працювати? Да? Про день рекламщика запитуйте, будь ласка. Дівчата, цього тижня у нас день рекламщика, тому ми всіх наших гостей запитуємо про те, як вони ставляться до реклами. Вона буває різна, буває в інтернеті, буває на телебаченні, на вулиці, на білбордах, сітілайтах. Як вам взагалі сама реклама? Що дратує, а яка подобається? Наверное, реклама, которая дает людям какую-то полезную информацию. Наприклад? Она, ну, например... Не називаючи бренду. Угу. Реклама, которая... Да. Ну, реклама, которая, допустим, там, об открытии какого-нибудь там нового заведения, например, или там каких-то новых курсов. Или реклама концерта, да. Это анонс. Да. Це просто анонс. Так, не, анонс. Не треба валити анонс, дівчат то... жанрами, слухай. Навчилася читається, і валить. Це якби реклама, так. Да. Зараз ти сельфіджо почнуть розказувати, щоб завалити. Тобто реклама концертів. Ось, з приводу реклами концертів, хотілося, щоб скоро з'явилася ваша реклама з концертом. Надіємося. Так, це подобається. Що дратує? Роздражають, наверное, більше всього реклами, які несуть якийсь... негативный смысл, особенно если это смотрят дети в интернете, допустим, то это бывают всякие рекламы, там, где непристойности, вот эти новые какие-то фильмы, то есть бывают такие рекламы, которые просто стыдно показать, особенно когда ты задумываешься о том, что это смотрят дети, то, в принципе, такие рекламы раздражают, которые людям ничего нового не доносят, а просто... Вот, не знаю. Так, тепер позиція сестри, бо ти все сама наговорила. Я за двоих. Ну как, реклама. Нет, ну, меня очень раздражает, когда ее много, рекламы, во-первых. Вот, например... Да. В интернете ты можешь... И в интернете, и в телевизоре, допустим, бывает такое, что одна реклама повторяется каждую минуту. Ты смотришь рекламу, и они повторяются. То есть вот это вот раздражает, когда ее слишком много. И когда, например, да, смотришь фильм, вот эти рекламы постоянные, ни о чем, только с молотом. Простите. Не втрималася. Інформація прозвучала на правах реклам. Так, і поки ми не наговорили ще багато чи інше, дайте все-таки співати. Ми попросимо дуже вам дякуємо і на завершення просимо виконати пісню. Що це буде? Це буде наш теж любимий романс, який мелодію для нього нам коли-то написав наш преподаватель Євтушенко Іван Іванович. Пісня, в принципі, може бути кому-то звісна, але мелодія, вона авторська. Вот. Ми його давно виконуємо, в принципі, і хочемо вам його спіти. За любви послухаємо. Чтоб рядом кто-то был. Человеку нужно, понимаешь, нужно, чтобы кто-нибудь его любил. Человеку нужно, понимаешь, нужно, чтобы кто-нибудь его любил. Без любви прожить ведь невозможно. Жизнь скучна и свет совсем не мил. Человеку нужно, понимаешь, нужно,
чтобы кто-нибудь его любил. Человеку нужно, понимаешь, нужно, чтобы кто-нибудь его любил. Тебе вдруг станет грустно, и на что-нибудь не хватит сил. Вспомни, что мне нужно, очень нужно, чтоб не кто-нибудь, а ты меня любил. Вспомни, что мне нужно, очень нужно, чтоб не кто-нибудь, а ты меня любил. Браво, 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 браво. Для мене сентиментально, не можна співати такі пісні, відразу плачу, правда. Але вам дуже дякую за те, що розчули мене. Велике вам спасибі, повертайтеся ще. І сподіваюся, що, дай Боже, ще в цьому сезоні ми будемо анонсувати вже ваш окремий сольний великий концерт. Домовилися?